Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21-му. І в цьому випуску про таке. Молимося за життя солдата. В інтернеті з'явилась інформація про ще одного загиблого у зоні бойових дій Закарпаття. Повертайтесь живими. На місяць у зону АТО вирушили закарпатські правоохоронці. Допомога військовим. Волонтери просять зібрати теплі речі. У мережі з'явилася інформація про ще одного загиблого закарпатського солдата. Волонтер Тетяна Дюрць розмістила у соцмережі інформацію про загибель 23-річного бійця 15-го гірсько-піхотного батальйону. Дівчина пише, що Олександру Капушу з Ужгорода у скроню влучив осколок снаряда. Поранення було смертельним. Хлопець загинув, захищаючи позиції у селищі Чорнухине. Варто наголосити, що в обласному військовому комісаріаті цю інформацію нам не підтвердили, сказавши, що наразі жодних офіційних даних про це не мають. Сподіваємося на краще. У зону АТО півсотні закарпатських правоохоронців поїхали на Донеччину. Там вони замінять своїх товаришів. Куди саме їдуть – службова таємниця. Але службу на сході України наші міліціонери нестимуть місяць. Потім у рамках ротації мають повернутися додому. Разом з колегами та родичами чоловіків проводжала і Наталка Панько. Ранок, за чверть восьма. Для підтримання бойового духу на поготові військовий оркестр. У дорогу збираються 5 десятків міліціонерів. Чоловіки нестимуть службу у Донецькій області, де замінять своїх товаришів. Нехай відпочинуть. Нас потім теж поміняють. Головне – захищати Україну. Наша така робота. Дух бойовий. За традицією проводжають міліціонерів з молитвою. Задля охорони – обереги. Кожному освячені вервиці та молитовники. Символічно, що благословляє бійців отець Іван Ісайович. Він сам пліч-о-пліч з солдатами кілька місяців був у зоні бойових дій, тому бажає найперше – мужності. Я би бажав вам, щоб ви дійсно були тими, як говорить про вас Старий Завіт, міліцією, тобто охоронцями, а в перекладі – ангелами. І тут нічого нема, бачите, ніякої філософії, мілітаре, охороняти. Цього вам бажаю, нехай вас дійсно Бог благословляє. Чоловіки кажуть, їдуть сміливо, бо знають, уже за місяць тут, біля управління МВС, їх зустрічатимуть колеги та рідні. Ті, котрі сьогодні зичать щасливої дороги. Проважаю чоловіка, бажаю, щоб вернувся здоровий, щасливий і цілий, і з побєдою. Дев'ятьох поранених під Дебальцевим бійців 128-ї бригади розміщують у Мукачівському військовому госпіталі. Солдати прибувають із інших шпиталів на сході України. Більшість спочатку привозять по домівках – привітатися з рідними та взяти потрібні речі. Опісля чоловіки поступлять до військового госпіталю, де на них уже чекають лікарі. Усе необхідне у медичному закладі є, стверджує керівництво. Тим часом мукачівські волонтери просять по допомогу не медикаментами, а саме одягом для військових. Зараз найнеобхідніше – взуття, теплі речі та білизна. Їх можна приносити на пропускний пункт військового госпіталю в Мукачеві. Частину речей волонтери передадуть на Донеччину та Луганщину, де тривають бойові дії і потреби особливо постійно зростають. А лікарі Мукачівського військового госпіталю стан новоприбулих пацієнтів оцінюють як неважкий і готові приймати стільки закарпатських бійців, скільки буде необхідно. То нема так, що вони масово поступають, такого нема. Більше там легкі поранення. Що вистачає, що в нас є? Залишайтеся з нами, далі короткий огляд інших актуальних подій. Закарпатець Сергій Федака серед переможців рейтингу «Книжка року 2014». Нагородження найпрестижнішого 16-го всеукраїнського конкурсу відбулося у Києві. Цього разу до розгляду експертів у 7 номінаціях було представлено 919 видань. Закарпаття було представлене творчістю Мирослава Доченця, Сергія Федаки, Леся Белия, Андрія Любки. А серед експертів – Василем Кузаном, Галиною Малик та Сергієм Федакою. У номінації «Спеціальна література. Довідкові видання» – книга професора Федаки «Історія України
з найдавніших часів до 1648 року, серія «Вища освіта 21 століття» посіла першу позицію у рейтингу. Як роботу над виданням почав ще у 2011 році, працював більше року. Це перший підручник з історії України, де про Закарпаття йдеться досить докладно і з усіма належними фактами. Зараз за посібником уже навчаються студенти історичного факультету у ЖНУ. Я там задіяний, але в іншій номінації «Минувщина», де наукова література з історії. До цієї номінації я нічого не маю, тому для мене була така несподіванка, що в підручниковій літературі перше місце присудили моєму підручнику «Історія України». І це дуже, здається, гарний такий сигнал для нашого університету, що із нашого університету книжки виходять на такий високий рівень. В Ужгороді встановили пам'ятник малому Ужу. На основі ліхтаря вказівника прикріплені дві рибини. Це символ того, що під Бруківкою та асфальтом протікає підземна річка. Мовляв, колись Ужгород зображали на картах як острів Святої Маргарети. Він проходив під великим Ужем, який протікає там, де й тепер, та малим, який повторював контури вулиць Феденця та Підградської. Та згодом цю маленьку річку закрили у сталеві труби, а на місці потічка тепер пішохідна та транспортна зона. А малий Уж все ще тече. От тільки його не видно. Тому й звели на пам'ять про річку міні-скульптуру. Рибок викував Василь Криванич, а ідея скульптури виникла у Михайла Колодка. На вихідних у горах на Міжгірщині знову шукали заблукалих туристів. Біля села Пилипець в районі гори Гимба через сніг та хуртовини заблукали п'ятеро мешканців Львова. Про це повідомили у прес-службі ДСНС України. Туристів знайшли аж на Свалявщині, поблизу села Березники. Пошуки тривали півдня, стан здоров'я людей оцінюють як задовільний, тож після огляду медиків відпочивальників відвезли до туристичних баз. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого. За трудових нелегалів штраф. Закарпатських підприємців каратимуть за відсутність офіційного працевлаштування робітників. Благородне ремесло. Маленьким закарпатським пекарням все важче утриматися на ринку через дорожчання муки та збільшення витрат на газ. Лижний сезон у розпалі. Туристичного буму нема, та зимова погода дає надію на продовження сезону катання. У 55 на пенсію закарпатки не виходитимуть. Президент ветував закон, який дозволяв жінкам виходити на пенсію за віком у 55, якщо є стаж не менше 30 років і вони звільнені з роботи. Європейські експерти виступають за підвищення пенсійного віку, бо більше 15% внутрішнього валового продукту України йдуть на виплату пенсій. Проте багато українських фахівців наголошують, середня тривалість життя в Україні значно нижча, ніж в країнах ЄС. Для чоловіків це 68 років, у жінок 73. Тому навряд доцільно повністю підганяти наші закони під європейські норми. Окреме питання – розмір пенсій. А більше половини закарпатських пенсіонерів отримують мінімальні пенсії у розмірі 965 гривень. Ми запитали у закарпатців, що вони думають про підвищення пенсійного віку і розмір пенсій в Україні. Відповіді дивіться у нашій традиційній рубриці «Громадська думка». Ну, взагалі-то проти, тому що у нас люди не стільки живуть, щоб одержувати пенсію ще і насолоджуватись життям. Не така, як щоб можна було жити, а не існувати. 55 років, не треба підвищувати. Для чого? Я не знаю, яка, але у мене 1000 гривень, вибачте, я 40 років вчителем працюю. Такий, як був. Какой может быть пенсионный год, когда люди умирают в 50, 60, 40 лет? Нет лекарств. Они не доживают до этого пенсионного возраста. 55 лет, я вам как врач говорю, что все функции организма уже снижаются и не поправляются. И никакие лекарства, ничего. Потому что эмоции, труд, бессонница, дети, внуки – это все забирает здоровье. Считаю, что нормально, потому что есть еще много людей, которые до пенсии не доживают. Гривна уже, доллар уже 23 гривны. Вот и прикидывайте, 1000-2500 хотя бы должна быть пенсия. Ну, якщо б ви вже рішили 55, нехай би всі йшли в 55 років, а то вони то 55, то 60 років, то 65. В ідеалі, якби у нас було нормальне здоров'я в наших пенсіонерів, то можна було в віки 60-65 робити. Такі, як у нас таке здоров'я, така екологія років 50. А пенсія не менше, якщо враховувати медикаменти і все інше, не менше 5000, це точно. Пенсійний вік, я думаю, що у чоловіків повинен бути 60 років, а у жінок 55. На сьогоднішній день мінімальна пенсія, я думаю, повинна бути десь
около 2000 гривень, це мінімальна. І, звісно, не повинно бути такої великої різниці. Закарпатських підприємців каратимуть за відсутність офіційного працевлаштування працівників. За трудових нелегалів штрафуватимуть на 36 тисяч гривень. За даними порталів з працевлаштування, 40% закарпатців сьогодні працюють нелегально. Більшість у сфері ресторанного бізнесу та торгівлі. Чи готові люди захищати своє право на офіційну роботу? І чи зможе малий та середній бізнес вижити без масових скорочень? Олександра Туранова. Любомир Шквара у свої 24 ще не має жодного запису у трудовій книжці. За 3 роки після закінчення вузу він працював у різних сферах, проте офіційно влаштуватись не вдалося ніде. Щоразу я отримував зарплатню в конвертах, це було і місячний розрахунок, це було і тижневий розрахунок. Мені ніхто не казав ніколи, тобто відразу казали, ну ви розумієте, це буде неофіційно і у вас не буде ніякого стажу йти, але ви там будете отримувати певну свою заробітну плату. Сподіваюся, що влаштуюся на офіційну роботу, де не буде вже ні конвертів, ні якихось чорних бухгалтерій і тому подібне. Кожен бізнесмен сплачує за офіційно влаштованих працівників податки. Залежно від виду діяльності підприємства варіюється розмір соціального внеску. У 2014 році він складав 38% від заробітної плати працівника. Рахуємо, з зарплатні в 2000 гривень підприємець віддає майже 800 гривень державі. Давайте з'ясуємо, чи готові підприємці офіційно влаштовувати працівників. Телефонуємо за першим ліпшим оголошенням. Алло? Алло? Доброго дня, я телефоную з приводу роботи. Добрий день, да, слушаю вас. Чи можна у вас офіційно влаштуватися? Тому що для мене це принципово. Думаю, що можна буде. Якщо відразу починаєте таку розмову, то відразу вам кажу. В принципі, можна офіційно влаштуватись, так? Так. З 10 роботодавців, які пропонують вакансії – офіціанта, промоутера і менеджера з реклами – лише 2 готові зробити запис у трудовій. Ситуацію, сподіваються урядовці, змінять новації трудового законодавства. Бізнесу знизили ставку єдиного соціального внеску. Для цього підприємцям треба виконати 3 умови. Тобто треба підвищити заробітну плату не менше, ніж на 30%. Треба в середньому кожному працівнику забезпечити заробітну плату не менше, ніж 3 мінімальні заробітні плати. І на кожного працівника в середньому повинно вийти не менше сплати, як 700 гривень єдиного соціального внеску. Керівник фірми з підбору кадрів Марина Богдан пояснює, на офіційних працівниках економлять здебільшого малі підприємства. Великі компанії, навпаки, зацікавлені у працевлаштуванні кваліфікованих робітників. Офіційно сплачувати всі податки. Це є частина іміджу компанії. І коли ми компанію рекламуємо як працедавця, серйозного працедавця на ринку праці України, ми саме наголошуємо на те, що працюючи в даній компанії, ви маєте соцпакет. За роботу працівника без оформлення трудової угоди підприємцю штраф у розмірі 30 мінімалок. Це 36 тисяч гривень за кожного трудового нелегала. Можлива навіть кримінальна відповідальність – до 5 років ув'язнення. Бюджетні питання. За офіційними даними, наприкінці минулого тижня в області завершено формування місцевих бюджетів. Чиновники запевняють, кожне місто та село Закарпаття, а населених пунктів в області 351, уже затвердило бюджет з урахуванням дотацій та трансфертів. Щоправда, загальну суму бюджету області ще не повідомили. А сільські голови поки у питаннях обіцяної децентралізації не розібралися і скептично ставляться до нових податків з нерухомості, екології чи надр, які, нагадаємо, 2015-му мали би наповнювати місцеві бюджети. Проблема, кажуть, в тому, що більшість житла у селах не приватизована, підприємств мало, а надра використовують лише в одиницях населених пунктів. Також деякі керівники місцевих громад підрахували, закладених коштів їм ледь вистачить на 1-й квартал року, якщо не робитимуть капітальних ремонтів і не буде крупних витрат. Ми минулого року не робили нічого. От ми бюджет наповнювали, а витрачати не могли, тому що казначейство нам не пропускало жодних платіжних доручень, хіба що на захищені статті.
Він завжди присутній на весіллях, хрестинах чи святах. Ним зустрічають найдорожчих гостей, а секрети його приготування і досі бережуть та передають із покоління в покоління. Це все про хліб. Продукт, котрий вдома пече далеко не кожна господиня, а більшість із нас уже звикли купувати його в магазинах чи маленьких пекарнях. Останні мають свій особливий шарм. Ми побували у справжній сільській пекарні і переконалися, попри подорожчання муки і складні для місцевих підприємців часи, у закарпатців завжди буде свій найсмачніший хліб. У цьому переконалася наша Олена Остапчук. 2 тонни муки та 1000 літрів води. А ще кількасот кілограм дріжджів, ну і куди ж без солі. Усе це, щоб випекти одну партію хліба. За зміну, а це понад 20 годин, 6 працівників підприємства готують 3000 буханок хліба. Перший етап – замішування тіста, далі, у залежності від виду майбутнього хліба – зважування. Ми його розвежуємо, закручуємо на стіл, потім йдемо і ставимо на лід. Тоді хліб іде в кисарню, там він накисає і кладеться на пікар. Тут кожен робітник – невід'ємна частина складного механізму, тому працюють, як кажуть в Закарпатті, шиковно. Найдосвідченіша з усіх – Марія. Стаж роботи – 13 років, тож хліб може робити із заплющеними очима. Ми хто-то формуємо, важимо, хто-то кладемо на ленту, і наші хлопці кисарню друляють і покладуть у пець, пече, як викисний хліб. Ну, потім вже наш пекар робить хліб із печки. Окрім знання усіх тонкощів пекарської справи, не обійтися і без чоловічої сили. Майстри завжди напоготові. Затримаєшся на хвилину і хліб згорить. Виносимо, витягуємо з кисарні, ставимо біля печки і потихоньку сажаємо в пічку. Перед тим, як посажалося, пекари роблять запарку, щоб хліб підняли його нормально. Нарізи робимо для того, щоб він трохи розложився, щоб його не пірвало сильно. На хлібом єдиним любителям солодощів готують чергову партію булочок. Спочатку найвідповідальніший етап – підготовка тіста. А скільки так разів треба пропустити? Мирослава за робочу зміну встигає зробити близько 2000 булочок, не враховуючи інші вироби. Ми робимо рулети такі. Є теж з оріхом, з повидлом, з маком. Ну і тісто своє, на кому жіночкам треба тісто своє. Піцу робимо. Теж з слоєного тіста йде піца. Випечений хліб щоранку розвозять по 6 районах області – на Ужгородщину, Мукачівщину, Свалявщину. Попри чи не щоденне зростання цін, намагаються утримувати вартість хлібу на одному рівні. Мука, скажімо так, за місяць подорожала почти на 80 копійок. Тобто це дуже нам б'є по карману, але стараємося сильно ціни не піднімати, тому що так населення не має средств. Попри складнощі, виробництво тут не зупиняється ані на хвилину. Кілька десятків буханців виймають із печі. На їхнє місце одразу кладуть нові скибки тіста. За 30-40 хвилин вони стануть хлібом. Шкода, що сучасні технології ще не навчилися передавати запахи через екрани телевізора. Аромат, направду, домашнього хліба зачаровує. Лижний сезон у розпалі, а на закарпатських трасах фіксують зменшення кількості туристів. У минулому році, наприклад, на трасах Великобрезнянщини у день було до 2,5 тисяч охочих покататися. Сезон 2014-2015 відзначився зменшенням кількості відпочивальників. Це пов'язують із економічною ситуацією в Україні. Статистика свідчить, найбільше люди економлять саме на розвагах, серед яких лижний спорт та сноубординг. Заробити підприємці сподіваються завдяки подовженню сезону катання і зимовій погоді. Діані всього 4, але дівчинка уже полюбила зимовий спорт. Сьогодні вона вперше стала на лижі. Її наставник – старша сестра. Ніка, одягни. Одягаю тебе, не хвилюйся. Все буде добре. Держи. Держи. Треба стояти. Нікуди не їдем. Падаю. Вірю. Ёлочкой?
Новачкам радять займатися з інструкторами. Професіонали, які закінчили спеціальні курси за одне-два заняття, навчать навіть тих, хто вперше встав на лижі. Коштує таке задоволення в середньому від 200 гривень за годину. Скільки часу знадобиться для опанування азів, залежить від учня. Є люди, яких можна за півгодини поставити в більш-менш непогані положення для катання, а є люди, яким на протязі кількох днів потрібно пояснювати, як одягати лижі, що з ними робити, як тримати палки і так далі. Починаємо ми з так званого лягушатника, тобто маленька горка, де ми вчимо людей і далі ми забираємо їх з собою на верх. Ширина траси для професіоналів до 250 метрів, висота ще більша. Найдовша гірськолижна траса в Україні на горі Красія. Зараз ми піднімаємося на висоту 1036 метрів над рівнем моря. Звідти спускаються найзаповзятіші лижники та сноубордисти. На Закарпатті туристи чи не з усієї країни. Марта Мульчак – лижниця зі Львова. Каже, найкраще відпочивати великою компанією, тому приїхали на Закарпаття в 15-тьох. Ми були багато де – на Буковелі, на Плаї, на Драгобраті, в Ісках були. Поки що ще якоїсь такої порівняльної характеристики важко сказати. Ну, тут дуже гарна природа, то нам сподобалось. Та туристів цьогоріч набагато менше, кажуть власники гірськолижних курортів. Втрачають чи не по півсотні туристів щодня. Та є надії на продовження сезону, адже погода сприяє. Тож працювати планують аж до квітня. Зима намного краще, ніж було в прошлом году. В прошлом году взагалі її не було. Вот. А в цьому году ми нормально працюємо з 2 января. І ми фактично працюємо кожен день без всяких проблем. Тобто зараз от почалися морози, ми додаємо снігу для того, щоб його вже утримати до апреля місяця, приблизно так розраховуємо ми закінчувати сезон. Ціни цьогоріч на більшості трас не підвищували, аби залишитися конкурентоспроможними і не втратити клієнтів, працюють з мінімальним прибутком. Ми теж підрахували витрати на день зимового екстриму. За прокат лиж чи сноуборда – від 200 гривень. Підйом на гору – 70 гривень. Якщо маєте власний спецодяг, кладетеся в 300. На інструкторі спробуємо зекономити. Я зараз вперше стою на сноуборді. Професіонали не радять вчитися самотужки, але я ризикну. Кращі гімнастки країни в ці дні змагаються в Ужгороді. У спорткомплексі «Юність» проходить Кубок України з художньої гімнастики. Офіційне відкриття найпрестижніших змагань у цьому виді спорту відбулося в неділю, 8 лютого. А сьогодні – перший день змагань. На Кубок приїхали 238 спортсменок з усіх регіонів України, змагаються у двох категоріях – кандидати та майстри спорту. У перший день виборюють перші бали. Остаточні результати турніру підіб'ють 11 лютого. Тоді ж стануть відомі імена переможниць. В Ужгород ми вже приїжджаємо не перший раз, нам дуже все подобається. На високому рівні організація, дійсно працюють професіонали. Це, ну, скажімо так, завтра тільки, або післязавтра буде окончання, фінали закінчили юніори, групові упражнення, ну і продовжують роботу по програмі майстерів спорту дівчатки. В Ужгороді стартували найвідповідальніші змагання з художньої гімнастики. Про них ми і поговоримо з президентом Закарпатської обласної федерації художньої гімнастики Валентиною Плавайко. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, що це за змагання і як вони проходять? Триває другий день змагань. Це Кубок України з художньої гімнастики. Дійсно, як ви відзначили, найвідповідальніший старт року. Присвячений він пам'яті заслуженого тренера Валентини Савелівни Зінченко. Це тренер легендарної Альбіни Миколаївни Дерюгіної. І втретє в поспіль Ужгород має честь приймати цей старт. Ми знаємо, що наші дівчата готувалися у складних умовах. Це були холодні зали, немає відповідного всього інвентарю. Як це вплинуло на рівень підготовки спортсменок? Насправді, рівень готовності спортсмена, де впливає і якість підготовки самої там бази, і психологічна підготовка, і моральна підготовка – це трошечки, ну, великі складові, так? Тому щось вдалося, щось не вдалося. Вже відпрацювали юніори, збірна команда Закарпатської області, які виконували вправу з 5 м'ячами. Вони її виконували, як і всі інші, тричі. І могли би, звичайно, краще, але ми загалом задоволені їхнім виступом. У програмі майстрів спорту збірна команда області також прийшла більш-менш непогано. Були невеличкі там заминки, були недопрацьовки, але
Це змагання, це спорт. Чи можна вже говорити про якісь нагороди, які могли би отримати наші саме закарпатські спортсменки? Якщо ми будемо мати дійсно достойні умови для роботи, для розвитку, якщо ми будемо і надалі приймати такі змагання такого рівня, то я надіюсь, що колись ми зможемо бачити наших спортсменок на п'єдесталі. На жаль, область крокує непоганими результатами, але змагатися із збірними командами Києва, збірними командами Дніпропетровської області, де спортивні інтернати, де працюють величезні команди тренерів над роботою спортсменок, ми на сьогоднішній день наша область не може. Але ми також бачимо ті непогані результати, де ми в чомусь прогресуємо. Тому надіюсь, що з роками і ми колись зможемо претендувати на нагороди. А щодо гостей, хто приїхав на Закарпаття і звідки? Вся Україна представлена, всі області практично, де культивується художня гімнастика. Ще влітку, коли ми приймали чемпіонат України, ми мали гостей з Криму, ми мали команди Донецької області. На сьогодні ці спортсмени працюють в Україні в інших командах. В зв'язку з переїздом цих областей немає. Ні Донецької області, ні Луганської. Але спортсменки у нас в Ужгороді. Тренери у нас в Ужгороді. І ми тішимося з того, що ми маємо змогу надалі бачити ріст цих спортсменів, ріст гімнасток, і маємо честь приймати їх у себе в нашому місті. А суддівський рівень хто обирає найкращих? Обирає суддівська бригада в складі 42 осіб. Очолює суддівський корпус суддя міжнародної категорії, майстер спорту Олександра Геннадійовна Сірова, головний секретар змагань, досить кваліфікований суддя Ольга Савіних, Ольга Борисівна Савіних, місто Харків. І, звичайно, куратор наших змагань, легенда української художньої гімнастики, президент Федерації гімнастики України Альбіна Миколаївна Дерюгіна. Ми маємо честь мати в гостях Ірину Іванівну Дерюгіну, це головний тренер збірної, яка готує команду, яка показує нам приклад того, як треба любити цей вид спорту, як працювати в ньому і як вірити в те, що в нас все буде добре. Ви самі сказали, що це змагання дуже високого рівня. Чим це важливо для Закарпаття, для наших спортсменів? Для наших спортсменів, не тільки для тих, які приймають участь. Взагалі, це унікальна можливість побачити ту надзвичайну красу, яку дарує цей вид спорту. І той кінцевий результат, як може людина вдосконалювати себе, як перемагати біль, як боротися сама з собою, як іти до кінцевого хорошого результату. Це дуже гарний приклад батькам, які ведуть дітей в цей вид спорту. З огляду на нинішню ситуацію, чи можна планувати і чи плануєте взагалі продовжити ці змагання і провести їх і наступного року? Ми завжди шукаємо якісь складнощі, наприклад, якщо ми не хочемо щось зробити, але якщо ми бажаємо розвивати цей вид спорту, якщо ми хочемо, щоб наше місто говорили про нього, що це дійсно гостинне місто, і яке чекає спорт, який хоче бачити в себе таких поважних гостей, еліту художньої гімнастики, найкраще, що є в цьому виді спорту, то я готова працювати з нашою спільною командою, щоб ми і надалі приймали, якщо нам це будуть довіряти. Для того, щоб довірити такі старти, ми маємо пройти певні вимоги. І тому ми мусимо дійсно якісно виконувати свою роботу. Я гадаю, що в нас би мало вдатися. Я гадаю, що ми би з задоволенням ще раз просили, щоб нам давали право проведення таких заходів. Зрозуміло, спасибі за розмову. Дякую вам. Такими були інформаційні деталі понеділка. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре, вдалого вам тижня!